О 16-й годині святкування Дня міста продовжилось першим міжнародним матчем з пляжного волейболу у нашому місті. Суми представляли Андрій Левченко і Олексій Денін. Проти них грала команда з Туреччини, котру представляли Енджин Азбек та Карая Баятимур. Вони займають друге місце у рейтингу своєї країни. Цей матч я подивився у наших сусідів у Польщі. Там, на головній площі Кракова, де проходив турнір з пляжного волейболу. Мені захотілося реалізувати це в нашому місті. Болівальники, голосніше, наші хлопці! Підпекушим українським сонцем! У підсумку команда Сум перемогла команду з Туреччини.